цього року чомусь у Києві менше стало ходити. Чи побоялися, чи не знаю. Але я вам привезла. Боже, чим! Такий прекрасний ансамбль, таких співаків. Ви зразу полюбнієте, ви зразу повернетеся в наше дитинство. Вітайте! Найцікавіші ансамблі, найпрекрасніші коляди. Брати.
записали на три. Ти вам заспіває варіант, який ми записали в Дніпропетровській області, в Покровському районі. Не шепече Соловейко на зорі раненько, зашепече мальосенькі білі кромби.
йде до кінця. Діти прекрасні, але які в нас в Україні талановиті діти, ви не собі не уявляєте, які це волоси. І куди їх дівати, казала Зикіна, да я боюсь туди їхати на Українку. Чого? Там навіть петухів тональності правильно поїхати. Наша слава не така вже й погана. І нас посвідчує, що ми люди, які борються за свою долю все життя. Ну, що, не правда? Але треба дбати. От ми кажемо, дай Боже, дай, а що йому фіг, так? Нічого. Заступіться за нього, заступіться за воду, яку не дав чисту, за поля чисті. Якісь нелюдки беруть її, засипають отрутою. Ви згадуєте Ткаченка, коли приїхав того прем'єра, що він зробив Черкащину? А треба за це дбати, ось жертва має бути за Боже. А то все дай, дай, корова теж колись не доїться, правда ж? Отак і Бозя колись і не чує. Бо якщо людина щиро каже, якщо вона дійсно заслужила по своїй молитві, вона їх отримує. Отримує, повірте мені. Часто показують такі якісь невеличкі повагові фотографії, як стоять чоловік так молиться, а над ним нахилився Ісус, слухає його. Бо коли щира молитва, то навіть слухаєш пісні, ні з того, ні з цього сльози йдуть. Ні з того, ні з цього. Ти не знаєш, чому ти навіть плачеш. Це благодать оця Божа. Це тут він уміщається, тут на цьому серці. І ця земля свята. Ми з дуже великого роду. Є в нас трійностів. І хлопців, і дівчат. Є одна дозріла віку до 15. Марія ж народила 15 років. А до 14 перша юність іде в інші виміри. І там те кохання перше, яке зазнали дівчатки і хлопчики, що зовсім чисто, як янголи, захоплювалися, де там вони і народжують діток. А тут потім ми вибираємо більш матеріально. Чи він з достатком вже так обговорюється, чи в нього рід хороший, зараз за рід не питають. А рід треба питати, який в роду там у нього, чи п'янюги, чи вбивці є, бо на якомусь коліні проявиться це зло. Вилізе боком роду, тому що ми не слідкуємо за кров'ю нашою. І за цих чорномазів вже заміж йдемо. І за тих азіатів народжується, тільки китайці, нічого українського не народиться. Треба дбати за кров і за націю. Якщо ми це зрозуміємо, а не тому, що він там багатий, так от вона проживе. Так це ж, ви розумієте, матеріальні статки, коли женемося, коли немає любові, дитина сирота народжується, вона покинута, вона буде в школі одинока, та, вона буде одягнута, але вона потім з ума сходить, або наркоманом все, тому що вона не облюблена. Бо любов на світі найбільше багатство, повірте мені. І якщо від любові народжують діток, то вони всі сміються, вони веселі, хай там їсти, хай не такі пиріжки смажать, як у сусідів, але вони радуються життю. Якщо людина радується, вона молодіє. А ви думаєте, таке в ній не життя було? Я оце все життя роблю, важко роблю. Весь час важко роблю. І тому я про себе співала. Про себе. Не думайте, що сижу, мені там метелики літають. Все біжайте зробили. Ой, я Митрофанівна, а може стіл накрили? Фіг накрили. Бо просто мене накрию, ніхто води не подасть. Бо всі артисти, всі художники. Павличко у Фейсбуці, обзивався якими словами, продажний я. А син в 90-х роках закінчив академію, пішов послушником бахчисарая. Так йому там сподобався той край. Але в 14-му році, коли побачив, що там благословляє сепаратистів, покинув. Це московський патріархат. Тоді ще він нічого не розумів, де і що і як. Потім прозрів, повернувся на Україну, а зараз треба якось взяти. Як це все обновиться, все якось стане на місце, треба знову
ну, прикріплятися до нової патріархії. Я думаю, що все буде добре. Ну він, щоб ніхто, ні ті, на нього нічого не казали, мене не сказали, кажуть, піду в скит. У світ піде. Сам кажу, синок, там вже рубати дрова треба. Там вже треба носити гілля таке, там копати треба, косити, картоплю вирощувати. І що ти покинеш, і що ти знайдеш? Коли ти будеш Богу молитися, ти рачки будеш лізти до та ікони, там заснеш. Ні, я хочу молитися, я хочу закритися від цього світу. Так от, розумієте, що в мене казали, я з свого боку кажу, як мати. А в нього є своє покликання, великого художника, великий іконописець, великий знавець прекрасного. І він хоче йти туди на молитву. Каже, мамо, світ пропадає, треба йти за нього молитися. Хай йде молитися. Я думаю, що він і моє життя вимолить, і мої труди. А це, думаєте, до вас їхало. 2 дні в температурі була. 2 дні! До мене доїду до Черкас. Я кажу, Боже, туди ж не так далеко. Ну от верни оце все, наклюкалась ці носи, і парилась, і таки доїхала, і таки доїхала. Бажання, таке було бажання тут постояти і поспівати. Поїхали, місто спить. Тому я сьогодні стою і прошу любов'ю,
Любов'ю замість цієї землі не віддаємо її нікому. Навіть не потрібні вам ці кусочки землі. Не віддавайте. Колись ваші предки все ж таки прийдуть. Чули про предків? Якщо по крові одній іде рід, в чистоті, в дівственності кажуть. Хлопець і дівчина, ви знаєте, царська родина, тільки своя кров була, ніхто інших не брав. І Ярослав мудрий князь, і Володимир князь, а женився на царівні, а той дав королівні. Та які це царі були? Яскольд був цар, а його брат Дмитрий – це наш рід, мій рід. Княжий рід – це посада така була, але це царські рода були. І коли вони приїхали, так вони чомусь мене не йшли. Знали, що я там. Я нічого не знала про себе, тільки один раз в житті почула, як приїхала з інтернату. Що баба розказала? Ні, не затратила, що баба ще, вже баба померла за рік. Маленька перед школою. Щоб мама з бабусі сварила, каже, та це ж ти не забрала, то хата згоріла і всі наші княжі ознаки, всі згоріли, звичайно. Де був дерев'яний будинок із добротного дуба, не так про колоди, мені сняться до сьогоднішнього дня. Носочки ще я туди попихала, таке приїжджаю, у мами не зруби там такі дешеві. І всю пель витирала, щоб знайти зруба, вона каже, хоч пилюку повитирала. Ну нічого не знайшла, значить в мене була пам'ять тих родів. Значить мій дух не один раз переселявся у чиєсь тіло, а в тіло роду тільки по своїй крові. От є у вас діток багато, значить, якось онука, правнука ви можете повернутися, якщо ми заслужили, якщо в чистоті йшов рід. Ото ми кажучи церкві, мир вам і духу роду твоєму, тільки роду не кажуть, як гарно і духу роду твоєму. Тому дуже це бережіть. Наступала чорна. Скажи!
гарна. То я знаю, вранці куди гляну, наче жива ще. Очі придерла. Є кров, і є все ж таки генетика, я думаю, що це допомагає. Ну, але при природі треба допомагати. Хоч раз в місяць, хоч два, хоч раз в тиждень, хто як може, походіть до косметолога, щось там причути. Якщо немає грошей йти, щось самі приліпити. Сметану купляйте на фасаді, кладіть сторожком, і буде білосніжна шкіра. У нас сирі такий, всі білосніжні, всі такі породисті. Травичку такі ці луночки наляти, заморозити і потім тихенько так поличку водить. Я як не поведу до горі, як не дають красивою стати і молодою. Жила бідна вдова в місті на Подолі. Такого сяю.
Там, де треба.
Сьогодні є велика честь зустрічати вас в ці різдвяно-новорічні свята, ваших друзів, наших тепер друзів. Я думаю, що ви вперше, але не останні точно на Черкащині. Ніна Митрофанівна, вам велика вдячність і пошана від всіх глядачів, від митців Черкащини за ту енергетику, ту любов і ту щирість, яка є в вашому співочому серці, яку ви передаєте кожному і надихаєте нас жити, любити Україну, берегти її, шанувати. Ви робите дуже хороші речі, ви благословені Богом і несіть ці благословіння кожному українцю. Ще багато вам хвилин. Ми любимо вас. Признаваймося,
тижні не заспіваємо кант про птичку невеличку, це кант про любов, який ми записали в селі Пуска Гребля поруч з Мазепинською столицею Батурин. Закінчується весілля.